Христова. Ми сьогодні маємо похоронне, траурне служіння. Хотів би спочатку просто цього служіння сказати ці слова «Слава Ісусу Христу!». Дозвольте мені висловити співчуття шановній родині Миронюків, великій родині, братам, сестрам, дітям, внукам, правнукам з приводу смерті Константина Миронюка, людина, яка була близька до вашого серця. І так трапилось, що він уже в похилих роках на 94-му році відійшов у вічність до Господа від цієї землі. Сьогодні ми бачимо тільки тіло. Через два дні воно буде передаватися землі. Ми будемо хоронити на кладовище, там, де похоронено багато, багато наших людей. Нехай Господь потішить ваше серце. Тато або мама, коли помирають, відходять від цієї землі, незалежно скільки років. Буває молодші на багато років, старше, вони лишаються батьками. І правильно виховані діти, благородні родини, вони завжди якось в внутрішньому такому смутку, в переживаннях, тому що немає тої людини. От часто буває це, як кажуть, старішини в родині, просто немає, приходиться прощатися. Невіруючі люди, вони реагують на ці моменти по-своєму, а ми, віруючи, навчилися гамувати біль свою всередині, маючи велику надію і віру нашого Господа Ісуса Христа. Я читаю одне місце Слово Боже, для нас дуже знайоме, 89-й Псалом, Мойсей каже такі слова. «Дні літ наших 70 літ, а при більшій крепості 80 літ». І самая лучшая пора их – труд и болезнь, ибо проходят быстро, и мы летим. 12 вірш. Научи нас так счислять дни наши, чтобы нам приобрести сердце мудрое. Братья и сестры, говорится не за 120 років, не говорится навіть не за 100, говорится за 70-80 років. Коли помирають люди більше, як 80 років, ми говоримо про те, що вони вже наситилися днями. Але якщо реально подивитися, повірте, що це дуже невеличкий проміжок часу, відмірений Богом для кожної людини. І життя проходить дуже швидко. І через те Мойсей каже, що днів наших 70, більше кріпость 80 років. І сама краща пора їх. Український переклад говорить «марнота і хвороба». Оце труд, марнота, переклад український один каже. І проходять швидко, і ми летимо. Як швидко проходять роки нашого життя. Ми можемо це аналізувати через наші прожиті роки. І нам ще залишилося, скільки ніхто не знає. Браття, сестри, у житті людина зустрічає дуже багато випробувань, труднощів, різних ситуацій. Мабуть, краще за брата Константина знають рідні його роки життя. Але це передвоєнні роки, післявоєнні роки, роки голоду, великих переживань, і це все потрібно було пройти. Потім сім'я, знаєте, діти ростуть, потрібно було піднімати дітей, кормити, виховувати. Десь будувати, можливо, будинок, імміграція в Америку, влаштування тут життя, багато різних переживань. І кожен з нас проходить цією дорогою. Але, друзі, цю думку я хочу в коротенькому слові залишити для вас. Серед усіх багатьох проблем, переживань і питань, які ми вирішуємо в своєму житті, саме важливе, запам'ятайте, це в своєму житті зустрітися з Ісусом Христом, віддати Йому своє життя, посвятити Йому своє життя і служити Йому в життєвій дорозі або в тому часу, який Бог відмірив. Це саме важливе. Ви знаєте, що в світі є багато людей, і багатих, і благородних, і з благородного роду, і, можливо, вони мають набагато більше, чим ми маємо, але вони не мають Христа. Вони про нього чують, і, може, навіть їхні уста говорять і називають ім'я Ісуса Христа. Але Ісус не родився в їхньому серці.
Вони не зв'язують свою долю з іменем Ісуса Христа. Вони просто живуть так по своєму розумі, по можливостях і тому подібне. Браття, сестри, кожен приділяє своє життя. Але наскільки щасливі ми, християни, діти Божі, що нам у нашому житті Ісус відкрився. Ви розумієте, відкрився Ісус, відкрив наші очі. І ми пізнали Його, прийшли до Нього, покаялись в гріхах своїх. І Він простив нам наші гріхи. Більше того, наші імена записані в книгу вічного життя. Слава Ісусу Христу! Бог дав дар Святого Духа. Ми являємося членами церкви, ми приходимо у зібрання Божого народу. Браття, сестри, і Господь протязі життя нашого, Він керує і управляє своїм народом, своєю церквою. Скільки раз ми бачили сильну Божу руку над нами, скільки раз ми бачили Боже благословіння, скільки раз, можливо, були безвигодні ситуації нашого життя, але Господь допомагав нам. І через те Мойсей каже, навчи нас так лікувати дні наші, щоб нам набути серце мудре. Як важливо в житті мати мудре серце. Як важливо в житті, браття, сестри, у цьому житті, яке дано людині прожити один раз, правильно зорієнтуватися, правильно прожити життя, правильно вибудувати свої пріоритети і десь не загубитися в житті, браття, сестри, а виконати Божу волю. Нехай Господь допоможе всім нам. Я думаю, що велике щастя, привілегія в родині брата Константина, вже покійного, те, що він увірив в Господа Ісуса Христа, те, що дітей учив Божому Слову, те, що він був член церкви і з вірою в Ісуса, навіть, знаєте, при старості, нелегкому такому періоді його хвороби, коли він хворів, і сім'я Мироніків дуже, дуже великою, як би сказала, ну, чоловіколюбі в цьому для свого тата. Але, браття, сестри, з іменем Ісуса і з вірою в серці трапився цей переход. Ісус обіцяв нам життя вічне у Царстві Небесному. Ніхто з людей цього не може пообіцяти. Ніхто з людей не може цього запропонувати. Але Ісус колись сказав, я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Я заберу вас з цієї землі. І, браття, сестри, ми віримо, що прийде такий час, і ми будемо в царстві нашого Господа Ісуса Христа. Ті мертві, які померли раніше, вони воскреснуть, живі, приявлені Сина Божого і тьмою ангелів, вони переміняться, написано в російському тексті, в мгновенні ока, і підхоплені будуть, і там завжди ми з Господом будемо. Браття, сестри, те, що Бог приготував у Царстві Небесному, у великій радості, по правді трудно його передати кожному із проповідників, трудно описати, але там буде величезна радість із тьмою ангелів. Написано тьми тєм, тисячі тисяч, які будуть одіти в білих одежах, тримати пальмові вітки в руках своїх і поклонятися сидячому на престолі. Толіанцу. Хвала Ісусу Христу! І, браття, сестри, ми там будемо. Ми там будемо. Принаймні, хотілося, щоб з вірою в серці ми рухалися в житті, і наше уповання було на Бога. Ми будемо з Господом у вічній радості і вічному царуванні. Нехай допоможе нам всім Господь. І цю віру зберегти в нашому серці. Я запрошую, будь ласка, підніміться на ноги, помолимося, щоб Бог благословив це похоронне служіння. Молимося. Слава тобі. Боже, ми перед лицем Твоїм. Ми Тобі дуже дякуємо пастиру за те, що при житті, коли народжується дитина, і ми благословляємо у церкві маленьких дітей, коли життя наше проходить, і ми в радості, Боже, призиваємо Твоє ім'я і отримуємо благословіння при Тебе. І навіть коли приходять дні смерті і розлуки, коли ми розлучаємося з нашими рідними і близькими. Боже, ми маємо надію, ми маємо велику надію і віру у Тебе, Сина Божого Ісуса Христа. Господи, дорогі, наше життя тимчасове, воно проходить швидко, і ми летимо, по правді ми летимо, Боже наш милий. Але в житті своєму Ти велику привілегію дав не тільки нам, а всім живущим людям на землі. І Ти бажаєш, щоб всі люди спаслися і досягнули пізнання істини. Слава Тобі, Ісус Христос! Боже,
Ми дякуємо тобі. Ми дякуємо тобі за те, що ти нам відкрився. Ми дякуємо тобі за те, що ти для нашого брата, старця, брата Константина Миронюка відкрився в свій час. Відкрився ти йому. Боже, простив йому гріхи, омив його серце святою кров'ю твоєю, назвав його своїм сином, він був в церкві твоїй, він дітей виховував і говорив про твоє святе ім'я. І Боже, з вірою в серці трапився в цей переход. Вічне оселі для вічної радості. Слава тобі, Ісус, за це. Слава тобі. Благослови це служіння. І всі співчуття, які буду сьогодні говоритися, і твоє божественне слово, нехай укріпить серце народу. Благослови родину Миронюків, велику родину. Боже, нехай спокій від Святого Духа. Нехай спокій від Святого Духа в ім'я Ісуса наповнить їхнє серце, що зустріч буде, зустріч буде, зустріч обов'язково буде у небі, у великій радості. Хвала тобі, хай буде вічний добрий Бог наш. Амінь. Перед тим, як ми будемо співати загальну пісню, я б хотів би буквально в декількох словах виразити своє співчуття для родини Миронюків, особливо для брата Сергія, сестри Алли, хто останніх 5,5 років доглядали за їхнім татом. І я коли розмовляв з братом Сергієм, він мені розказував, як це, як стався цей перехід, як їхній тато помер. Ви знаєте, дуже так бачити це все на очах, можна сказати. Нехай Господь потішить вас, дорогі, вся родина Миронюків. Ви знаєте, здається, 94 роки, це так багато. Люди сьогодні мріють прожити середній вік життя 70-80, як Біблія говорить, а брат Костянтин прожив 94. Це багато хто, можливо, мріє, щоб прожити такий вік. Господь йому дарував прожити, але порівняно з вічністю, це всього-навсього коротеньке тире між днем народження і днем смерті. Коли прийдемо вічність, ми там будемо жити вічно. Це тире буде початок, але кінця не буде вже ніколи. Вічність буде з нашим Господом. Зараз всі разом будемо співати пісню «Мой дом на небі за облаками», після чого буде спів хору. Вечно жить.
дорога родина Миронюків, дочки, сини, внуки, правнуки, тату, маму, прийми так само від нас. Просто співчуття. Як правнук дідушки Константина сказав, він вже пішов до Ісуса. Ну буде день, коли знову ми почуємо, як він співає, співає пісні, які славить Ісуса. Продовж нашого служіння, зараз словом поділиться, не словом, а розкаже псалом перший, його правнук Кеннет Наливайко. Після Кеннета буде пастир, один з пастирів говорити слово Юрій Рачук. Після Юрія Рачука пастор так само буде Тимофій Кондратюк. Після пастора Тимофія Кондратюка Олександр Матлащук, так само один з пастирів, поділиться словом слави. Блажен муж, который не ходит на совет нечестивых, и не стоит на пути грешных, и не сидит в собрании развратителей, но в законе Господа воля его, и о законе его размышляет он день и ночь. И будет он как дерево, посаженное при потоках вод, которое приносит плод свой во время свое, и лист, который не вянет. И во всем, что он не делает, успеет. Не так нечестивый, не так, но они как прах, возметаемый ветром. Потому не стоят нечестивые на суде, и грешные во собрании праведных. Ибо знает Господь, путь праведных, а путь нечестивых погибнет. Аминь. Дорога церква, всі присутні до цього місця, допоміг нам Господь. Слава Йому! Я виражаю від себе особисто і від своєї сім'ї, особливо для пастора Сергія, сестри Али, так близько були, і з братом Константином, з татом. Брат Константин відійшов вічність, і я виражаю глибоке співчуття для вас, великої родини. Розумію, навіть 94 роки так хочеться, щоб наші близькі серцю, тато, мама, рідні, брати і сестри, так були рядом з нами і жили на землі. Але, на жаль, прийшов час, коли він відійшов вічність. І я дякую Богові, що брат Константин відзнав Господа. Друге післання Тимофія з 4 голови, 6 і 7 віршом зачитаю в російському тексті, де апостол Павел пише такі слова: «Ібо я уже становлюсь жертвою, і время моєго чествия настало. Подвигом добрим я подвізався, течення совершив, веру сохранив». Я вірю, дорогі мої браті і сестри, що коли було життя брата Константина, я думаю, що немало було тих випробувань зберегти свою віру. І Бог давав сили. Не просто зберегти, передати цю віру для дітей. Я розумію, що багато можна сказати добрих качеств. Минулу неділю ми були, брата Вітрука Сергія, наших троєрідних, тато відійшов вічність так само, і великий некролог, і там багато сказано, як він проживав. І кажеться, в цих маленьких словах, де було сказано, що він був богобійною людиною, терпеливою, і був завжди вдячний Богові. Павел каже, що я добрим подвигом подвізався, течення совершив і віру сохранив. Знаєте, скільки тих нападків, лжеучення, скільки випробувань було і всяких рідних труднощів. Но апостол Павел каже, те, що для мене було преимуществом, важним, я порахував ні за що, для того, щоб мені приобрести Христа. І сьогодні сміливо ми співаємо цей псалом, що я хочу в цей вічний дом. І я вірю, що ця віра, яка глибоко була нашого дорогого брата, вона до кінця днів просто тримала його. Ісус Христос сказав,
що вірте в мене, у Бога вірте в мене, в домі батька мого є обітелі багато. А якщо не так, я сказав, то я йду приготовити вам місце. І ця ціль, ця віра, це наше бачення, щоб бути разом з Господом, дає нам сили жити на землі, довірятись Богу і цю віру хранити, яка випробовувалась різними випробуваннями, яка під натиском цього світу, тому що люди кругом жили. І ця можливість була жити так, як люди кругом живуть. Але віра в Господа давала можливість жити святим, богобійним життям і цю віру передавати. І я вірю, що Бог буде з вами. І нехай Він утішить ваше серце, укріпить вас. І ця глибока віра, яка в наших батьках передається для дітей, для внуків, для правнуків, ця віра, яка доведе нас до вічності, до небесних осель, щоб бути разом з Господом. Бажаю вам Божої втіхи, Божої защити, щоб Його рука і світле лице було над вами всі дні вашої скорботи. І ця віра в вашому серці нехай буде глибокою надією. Прийде час, коли ми в небі зустрінемось з нашими рідними і близькими. Нехай допоможе нам цьому Бог. Амінь. Шановна родина Миронюк і всі ті, хто належить до цієї родини, я також хочу висловити співчуття від моєї сім'ї і хочу побажати Божого благословіння і Божої утіхи. Хай Господь вас благословить. Ви знаєте, коли ми чуємо, що наш брат Константин прожив 94 роки, може для когось це абсолютно нічого не говорить. Для мене воно говорить. Знаєте що? Тому що моя мама якраз прожила 94 роки. І в 2004 році я її також відправив у вічність і знаю, що настане день, коли ми будемо мати цю зустріч. Хай Господь благословить усіх нас. По правді, вона була великим прикладом для мене, тому що вона була вдовою 41 рік. Я народився, як би сказати, самий останній в сім'ї, 10-ю дитиною. І я бачив, яке Боже благословіння було над нашою сім'єю і Божа забота. І тому, брати і сестри, хочеться, щоб наше життя і ті батьки, які передали нам любов до Бога і віру, це по правді нас окриляло, тому що вони підтримували постійно молитвами, молилися. І я хочу сказати так, що в моїй пам'яті брат Константин залишився таким, коли ми з братями відвідали дім брата Сергія, сестри Али, де вони ухажували за батьком своїм. І ви знаєте, то було дуже чудове спілкування. Ми там наспівалися, знаєте. І це в моїй пам'яті залишилося таким гарним відображенням. Хоча вже він нас не бачив на той час. Але пісня лунала в славу Богу. І ви знаєте, це для мене було і на сьогоднішній день, як би сказати, хорошим прикладом, що хоча і в такому стані, але душа співає. Це велике. Хай Господь благословить. Я тільки читаю два вірша. Книга пророка Ісаїї, 25 розділ, 8-9 вірш. «Поглощена буде смерть навеки, і отрет Господь Бог сльози со всіх лиц, і снімет поношення с народа своего по всей земле, ибо так говорит Господь. И скажут в тот день, вот Он, Бог наш, на Него мы уповали, и Он спас нас. Сей есть Господь, на Него уповали мы, возрадуемся и возвеселимся во спасении Его». Слава Богу! Настане благословенний день. Але сьогодні часом в житті християн проливаються сльози. І мені подобається оця пісня, яку ми колись співали. Тепер я її не чую. «Ти сльоз не стидись, коль бывают, они иногда на глазах. Их многие не понимают в своих зачерствелых сердцах. Поплачешь, и легче вдруг станет, как камень с души упадет. Поверь, скоро час тут настанет, Спаситель все слезы утрет». Слава Богу, брати мої сестри, ми ось з такою надією йдемо вперед,
Може, й плачемо порою, і це треба. Хтось сказав, що сльози – це як очищення для нашої душі. Вони промивають, знаєте, становиться серце зовсім іншим. І ми тоді по-іншому, кажуть, маємо наміри, стремління і бажання. Хай нас усіх Бог благословить. Тому ще раз, дорога родина, Божого вам благословення і утішення в цей час. Амінь. Книга пророка Амоса, 4 розділ, 12 вірш, 2 полустишье. То приготовься к встретению Бога твоего Израиля. Слава нашему Господу Ісусу Христу. Шановна родина Миронюк, діти, внуки, брати і сестри, правнуки, від себе, від своєї сім'ї, від нашої церкви виражаємо вам соболезнування. Хай вас Бог благословить і утішить. Коли наші рідні і близькі уходять з цієї землі, це скорбота. Так написано в Біблії. Апостол Павло каже, і учить, це наука євангельська, каже, я вас прошу, щоб ви не скорбіли, як всі люди в цьому світі. Але ми скорбимо. Тато відійшов в вічність. Тато – брат. І це про багато що говорить, шановні. Хай Бог утішить вас. І укріпить вас Святим Духом. Коротенько для всіх нас. Бог нас спас. Ми в церкві Ісуса Христа. Ми Господа знаємо. І апостол Павел пише в посланні до Галатів і каже, познавши Бога, і потім себе поправляє, ілі лучше, получивши познання від Нього. Я думаю, що більшість, хто присутній в цьому залі, ми отримали пізнання від Господа, що Він є Господь. І про це говорив Ісус Христос. Не ви мене вибрали, а я вас вибрав. І я вас поставив, щоб ви йшли. Це зробив Бог. Ми пізнали Господа, шановні. І коли ми пізнали Бога, Бог дав нам це життя на цій землі, щоб ми жили з Богом. І в нас має бути мета і має бути ціль в нашому житті. Що це за ціль? І Бог через пророка говорить, приготовся к встретению Бога твоего Ізраїля. При всьому тому, що ми він нам відкрився, при всьому тому, що ми маємо віру в серці в Ісуса Христа, наше життя має бути з ціллю і з метою. Ми маємо готуватися до зустрічі з Ісусом Христом. Шановні, наше життя не на цій землі, наше життя в вічності, і ми маємо готуватися, алілуя, слава нашому Господу. Хочемо ми цього чи не хочемо? І є написано в Екклезіаста, живі знають, що умруть. Ми це знаємо. Навіть не треба вірити в це. Сьогодні брат Костянтин свідок, шановний. Ми це знаємо. І тому хай Господь допоможе, щоб в житті нашому ми мали ціль зустрітися з вічним і святим Богом. Ми маємо всі стояти перед судилищем Христовим. Приготовся к встретению Бога твоего. Аминь. Впродовж нашого служіння зараз група Суаміта виконає одну пісню. Після групи Петров Воронюк, молодший, поділиться словом. Після брата Петра буде сестра Константина Міра Миронюк мати свій час. І після неї буде Олес Миронюк, це внук і діякон-євангелист нашій церкві. Буде мати свій час. Красивое небо родное.
хорошо, что ты как елей в трудный час утешаешь людей. Небо для нас — это дом родной с очень большой и мирной семьей. Куда мне уехать? Везде оно на утешение людям дано. И мирной семьей, куда б не уехал, везде оно на утешение людям дано. Часто бывает трудно идти, грусть поседает. Нежно глядя на нас небеса, словно глаза Иисуса Христа. Небо для нас — это дом родной с очень большой и мирной семьей, куда б не уехал. И мирной семьей, куда б не уехал, везде оно на утешение людям дано. Гордые люди живут на земле, не замечая неба нигде. А небо красивое, небо родное, будет оно навеки такое. Небо для нас — дом родной с очень большой и мирной семьей, куда б не уехал, везде оно на утешение людям дано. И мирной семьей, куда б не уехал, везде оно на утешение людям дано. Слава. Скажемо, слава Богу, брати і сестри, дорога родина. Це такі умови, які маємо, благоприятні, що в таких умовах ми можемо прощатися з нашими близькими, рідними. В кругу нашої родини, в кругу наших близьких, друзів і братів, церкви. Ми дякуємо від імені родини всіх, хто присутній на цьому місці і підтримує братів.
членів церкви, його всіх гостів. Я також хочу передати співчуття від родини Вавронюків, дядя Іваня, який проживає в Зімні, від його родини, від тата Петра Вавронюка, йому тяжко говорити на таких служіннях, від тьоті Наді і від всієї нашої родини Вавронюків. Ми дуже тісно пов'язані з Вавронюками, оскільки мама – це одна з молодших сестер дяді Костика. У них було тяжке дитинство. І ми читаємо Слово Господнє, що ми повинні подражати нашим наставникам. Дядь Костик, він був нашим наставником. Він, можливо, із всіх Вавронюків найменше говорив, але він своїми ділами наставляв племінників, свою родину, свою сім'ю. Не знаю, чи буде некролог читати. Я хотів коротенько поділитися життям дядька Костика. У нього було нелегке життя. Від нього тата забрали. 15 років йому було всього-навсього, якщо я не помиляюся, старшого брата. Але сім'я була на місці. Сім'я Фадія Маронюка і Ліди Маронюк, наші бабці, дідуся, які тільки повірили, але вони були тверді в своїй вірі. Коли негідні люди, злодії прийшли і вимагали брати зброю в руки і строїти якусь неописуєму страну, вони від цього відмовилися. Старший брат, дядя Костика, також відмовився. Вони разом втратили своє життя за віру, за сім'ю, того, що не хотіли брати зброю в руки. Будемо підтримувати нашим батькам, нашим наставникам. Не робити того, що зараз учать деякі церкви, що можна брати зброю в руки. Вони втратили своє життя за те, що вони не хотіли робити цього, вбивати людей. Перед смертю батьки найбільше переживають, що буде після їхньої смерті, як діти далі будуть, чи будуть в мирі жити, чи в злагоді будуть жити. Та й за життя вони переживають, прижизніше переживають, щоб сім'я була дружна. Як ми знаємо, сім'я Мронюків, вона дружна сім'я. Я хотів би прочитати два місця Слова Господнього, перше всього для себе, для родини Вавронюків, для родини Мронюків. Що треба, щоб жити в мирі? Верніше, що не треба робити? Ми, як люди, дивимося на тяжкі гріхи нашими очима, але в Бога є набагато тяжкіші гріхи, які ми вважаємо взагалі немаловажні, і за цих навіть церква не наказує. Слово учить нас, як нам бути в мирі. Я зачитаю, перше місце це буде Псалом 14, перших три стиха. Псалом Давида. Господи, хто може прибувати в жилищі Твоєму? Хто може обітати на святой горі Твоєї? І дає відповідь. Тот, хто ходить непорочно і робить правду, і говорить істину в серці своєму, хто не клевещет язиком своїм, не робить іскреннему своєму зла і не приймає поношення на ближнього своєго. Ці дві речі, я хотів звернути нашу увагу і вашу, не клевещет язиком своїм і не приймає поношення на ближнього своєго. Кажеться, нічого такого страшного немає. Але ці два гріха, вони сім'ї розрушають. Вони родини розрушають, вони церкви розрушають, вони навіть царства розрушають. Біблія повна прикладів, де через клевету, через обман, через наговор і через прийняття цієї клевети люди терпіли крах. Церкви. На останнє зачитаю ще одне місце, це буде Пріщі Соломона. Слово строге. Але слово актуальне, особливо в наші часи. Чоловік лукавий, чоловік нечестивий, ходить з лживими устами, мігає глазами своїми, говорить ногами своїми, дає знаки пальцями своїми. Коварство в серці його, он умишляє зло во всяке время, сіє роздори. Зато внезапно прийде гибель його, вдруг буде розбит, без ісцеління. Вот шесть, что ненавидит Господь,
даже семь, что мерзость душе его. Глаза гордые, язык лживый и руки, проливающие кровь невинную. Сердце, кующее злые замыслы, ноги, быстро бегущие к злодейству. Лжесвидетель, наговаривающий ложь и сеющий раздор между братьями. Дорога родина, я перш за все, приймемо це слово, як від самого Господа. І я вірю, якщо ми будемо поступати по Його слову, і ми удалимо це від себе, наша родина, наші сім'ї, будуть жити в мирі, злагоді, наші церкви, де ми будемо посіщати, буде злагода і мир. Дорогі діти, мої двоюрідні, найстарші, тіть Валя, прийміть наші щирі співчуття. Ви переживаєте велику втрату, і також з вашого чоловіка. Ми будемо молитися, щоб Господь ісцелив. Брат Володя, ми також молимося за вашу дружину. Нехай Господь ісцелить. Брат Сергій, брат Вітя і Ліля, хай Бог благословить ваші сім'ї, ваші родини. Хай Господь нас береже, щоб ми мали, ми маємо кому підражати. І ще є живі тіть Ніна, тіть Міра, наша мама, дядько Ясон. Ви для нас гарний приклад. Хай Господь надалі вас благословить. А ми, діти, внуки, правнуки, будемо їм подражати. Будемо поступати по слову Його. Хай Господь благословить нас. Амінь. Я старша сестра брата Кості. Хочу розповісти кратце про його життя. Миренюк Константин Фадєєвич народився в селі Островок 19 марта 1925 року. Він був другим бажаним сином у сім'ї. Тяжкий шлях життя пройшов наш брат Костя. В 1944 році у 18 років залишився без тата і брата Григорія, якому було неповних 20 років, які загинули від руки українських нацистів і полягалися на смерть нашого брата Костю, який утік від їхньої руки і переховувався, полагалися на нашу усю сім'ю, яка состояла з 10 дітей. Це відбулося в неділю 26 на 27 марта 1944 року. То цієї ночі, мабуть, помордували їх. Нашій сім'ї осталася тільки печаль і горе, за яке не можна забути. На плечі нашого молодого юного брата лягла уся наша сім'я. Він замінив тата і брата, став тяжко працювати і кормити усю сім'ю. Працював у ковлі на залізничній станції кондуктором. Після воєнні тяжкі роки все було розруйновано, нехватка хліба, продуктів. Полягали все, що получали все по карточках. Він привозив одну хлібину з ковля, розрізав на 10 кусочків, кожному по кусочку. Працював у городі, на полі, в саду, косив траву і виконував багато інших робіт. З великим сумом і тяжким ударом ми прийняли тяжку розлуку, смерть по плоті нашого найдорожчого брата Костю. Ми скучаємо, переживаємо і розділяємо сльози біль у наших серцях. Смерть сильна, но наш Спаситель много разів її сильней. Он попрал, как победитель, смерть кончиною своей. Костя не умер, он с Христом, теперь вдали от бур земных, вкушает сладость благ Христа. Нужденно, нелегке життя було в нашій сім'ї, і він був з терпеливістю, усе виконував, молився і завжди співав «Страшно бушує житейське море». В 1942 році
Він і його сім'я остальна переїхала до Америки. Від самого заснування Славік Госпел Чірч Костя був її членом, де його син пастором цієї церкви. Він ходив перед Богом чисто і свято. 11 января відійшов у вічність. Залишився у смутку всю дітей, родину, внуків, правнуків і всю родину. Ми щиро дякуємо дочці Валі і її чоловіку Валєрі і сину Володі, що доглядали його. Ми щиро вдячні сестрі Кості Ніни і її дочці Елі, яка часто провідувала його. Ми щиро дякуємо. А останні тяжкі роки його життя, глибокої старості, прийняли на себе син Сергій і невістка Алла, які щиро, з любов'ю, з почуттям доглядали його, виконували відповідальну роботу за своїм дорогим татом. Їхні безсонні ночі і їхні відношення до тата хай благословить Бог і воздасть їм за цей нелегкий труд. Він залишив у смутку і печалі велику нашу родину в Америці, в Німеччині, в Росії і в Україні. З вдячністю і з повагою, сестра і брати Кості. Praise God. Слава Богу. I would like to thank you all for being here this evening. For those of our friends that don't speak English very well, I apologize. Якщо не дуже розумієте по-англійськи, то я вибачаюсь, но я буду по-англійськи сьогодні говорити. You know, much of our family speaks English very, very well, and some of our family even speak English as a first language. So I want to thank you all for being here tonight. I have learned that the most valuable thing that your friends and those that are close to you can provide is their presence. So thank you for being present. Thank you for your prayers and support. I'm looking around the room and I see some youth here. I'm grateful that they are here with us as well, even though they likely did not know my grandfather very well, but they are still here. So thank you to all of you guys for being here. I am thankful for my grandfather. I'm thankful for his life, for the kind of person that he was. I am thankful that he was generous and kind and that he was fun. Yesterday, later in the evening, some of our family, we went to the funeral home for one final viewing of his body. And I took a photo and I put it on my Instagram. And I was surprised by how many comments I received from younger adults. Some of them saying, "We remember your grandfather. We know him. When we were growing up, we recall him being a great person. It was so easy to talk to him. He would always say something nice or pleasant or funny whenever we got to interact with him." My grandpa, he was one of the very few senior citizens that spoke English. And he spoke it very, very well. And I think that that is something that other people admired about him. He leaves behind a wonderful family, and I am thankful for that as well. I'm thankful that in his final years, he lived in my parents' home. At the beginning of our marriage, Viola and I, we also lived at our parents' home. And looking back over these past years, I'm grateful for that. I'm grateful that I had an opportunity to live in the same home as Grandpa. And I think because of that, that added a different layer, a different dimension of relationship that we could have with him. You know, we saw him quite a bit in his final years, and I am thankful for that as well. I am thankful for my mom and my dad and my brother, Sergi, for taking care of him
in his final years. Бабушка Мира just shared that it is such a big responsibility and it's such a big burden. But they did it all the time without complaining and with joy. And I think with a feeling of honor that they got to take care of their dad in his final years. And I think that was really cool. As I was writing this, it was much easier. They say that there are three things that you cannot control in life. You cannot control the day you are born. You cannot control the day that you die. And you cannot control the family that you are given. And that is what I am thankful for this evening. I am thankful for the family. The family that I was given. I have a lot more notes here, but I don't think that I'll be able to get through them. He was 94 years old, almost 94 years old. And I think it's incredible that he lived so long. He lived a good life. He was a good grandfather. He was a great man. And it was just an honor. It was an honor to know him growing up, to see him growing up. I think something that our family finds peace in and comfort in and hope in is in the reality of Jesus Christ and the hope that the gospel gives us. As I was preparing my notes, I went through Matthew, I went through Mark, and I went through Luke and John, and I was trying to find a funeral story that ends in death, where death was final, almost out of curiosity. But there are none. If you go through the Gospels, there is no story like this. Because whenever Jesus was present, death was never final. We as Christians, we do not deny the reality of death. We know that it's real. We know that it happens. But we do deny the finality of death. We deny that death is final. We know it's only temporary. I read a little story about a child that was asking their mom, what is death? What does death mean? It's so hard for me to understand. And this mom says to her little son, she says, you know how sometimes when you're sleeping downstairs and you fall asleep, your dad, he will pick you up in his big, powerful arms and he'll take you upstairs to your bedroom and he'll lay you down without you even knowing, and you'll wake up in the morning and you're in a new place, you're in a different place, and it's so unexpected, but it's peaceful knowing that someone took care of you. And she said, that's kind of what death is. You fall asleep and you have a heavenly father that picks you up in his arms, takes you up into a different room, into a new home, and you wake up in a place of peace knowing that you're being taken care of. And for us as a family, that gives us hope, it gives us peace, and it's a glimmer of joy in a very difficult and sorrowful time. 2 Corinthians chapter 4, verse 16. So we do not lose heart. Though our outer self is wasting away, our inner self is being renewed day by day. For this light momentary affliction is preparing for us an eternal weight of glory beyond all comparison. As we look not to the things that are seen, but to the things that are unseen. For the things that are seen are transient, but the things that are unseen are eternal. So I think it's a beautiful passage that reminds us of the hope, eternal hope that we have in Jesus Christ. Thank you again so much for coming tonight and for sharing in what is a very difficult season
for our family. So thank you. It is so much appreciated, and it will always be remembered that you were here with us this evening. For the remainder of our program, зараз ми будемо мати общий спів. Мій дядушка дуже любив таку пісню, називається «Ти знаєш, Боже, моє бажання». То ми зараз разом всі її заспіваємо. Після общого співу група нашої церкви Голгофа заспіває пісню. Після цієї пісні брат Іван Дома, служитель нашої церкви, діякон, поділиться словом. Після його діякон Вася Полівода теж поділиться словом. І після брата Василя, пастор церкви Way to Salvation, Alex Kalchik will share a word as well. Thank you and God bless. Для співу запрошую станом всі вони спіти пісню. Послабнуть сили, і я в тобі.
за гранью небес голубы. Там так нежно, прекрасно, там так мило, легко наслаждаться в общении святых. Там так нежно, прекрасно, там так мило, легко наслаждаться в общении святых. Глубоко, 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 глубоко я мечтаю о родине том, где ни слез, ни тревог, там свободно, легко, где отцовский мой дом дорогой. Где ни слез, ни тревог, там свободно, легко, где отцовский мой дом дорогой. Верю я, верю я, верю я, верю я, что ты скоро, Спаситель, придешь. Лишь надежда одна утешает меня, что увижу я в небе тебя. Лишь надежда одна утешает меня, что увижу я в небе тебя. О Господь, о Господь, о Господь, дай мне силы идти за Тобой. Побеждать этот мир лишь любовью Твоей, ожидая отрадных тех дней. Побеждать этот мир лишь любовью Твоей, ожидая отрадных тех дней. Ми співчуваємо великій родині Миронюків. Я маю можливість сьогодні співчувати разом із моєю сім'єю, з нашою родиною, і з шостим учаском. Ми всі разом співчуваємо. Ми співчуваємо всіми родинами з утратою батька, з утратою брата, дідуся. І ми, як було вже сказано, не будемо скорбіти, як прочі люди, які не мають надіжду на життя вічне. Тому що ми маємо надіжду на життя вічне, і ми не будемо так скорбіти, як ті люди, які не мають цієї надіжди. І ми відкровені, ми читаємо, коли Йоанн побачив багато людей, одітих у білій одежі, з пальмовими вітвами в руках, то Йоанн каже, що хто ці, які так багато людей, і він отримав відповідь, що це ті, які умиті кров'ю Ісуса Христа, які обілені їхні одежі кров'ю Анса, то ми маємо спасіння через нашого Ісуса Христа. І ми маємо зустріч з нашим Господом через це. І ми маємо таку велику привілегію, то ми не будемо скорбіти. І я хочу зачитати один вірш із 13 глави Откровення і буду кінчати, де каже такі слова 14 главі Откровення 13 стихом. «І услышал я голос неба, говорящий мне, напиши отныне, блаженный и мертвый, умирающий в Господе. Ей, говорит Дух, они успокоятся, и трудов своих, и дела их идут вслед за ними. Аминь».
Шановна родина, вся церква слави Gospel Church і всі, хто прийшов з других церков сьогодні. Ваша присутність сьогодні говорить про те, що ви поважаєте цю родину. Хтось, може, не так крепко знав брата Константина. Як брат Олесь сказав, хтось з молодших, може, і з ним не зустрічався так, коли він ще був здоровий. Але сьогодні ви на цьому місці, і ви знаєте, вся ця обстановка цього служіння, так багато квітів, вінків, багато людей в цьому залі, і хоча вік, можна сказати, ну, брата Константина вже такий, 94, деяких похоронах на такі, в такому віці дуже мало людей буває. Але вас сьогодні багато, прийшли, наповнений зал. І ми дякуємо вам за те, що ви прийшли від адміністрації церкви, від служителів. Я хотів би виразити співчуття всій родині і тим родинам, які в спільності з цією родиною або ж мають зв'язки родинні. Сьогодні хай Господь вас потішить. Ви знаєте, сказати сьогодні, що ми скорбимо, це так. Але ви знаєте, якась така отрада або спокій на серці, коли ми хоронимо наших батьків, знаючих Господа, які відійшли, і зберегли, як сьогодні вже було сказано, віру в своєму житті, своє тічення або свій біг завершили. І сьогодні, ви знаєте, ви на цьому місці, всі рідні, близькі, ви знали життя, і сьогодні, може, серце ваше і, ну, скорбить. Як брати говорять, не черезмірно, але це так, знаєте, в нас заложено самим Господом, що ми, коли відходять, в якому б не було віці наші рідні, ми маємо на серці, знаєте, такі переживання, сльози виходять на наші очі, але Господь хай вас потішить. Шановна родина, ви зробили те, що ви мали зробити. І я би сказав, що це не є долг ви виконали. Я знаю брата Сергія, і не раз з ним спілкуючись, він говорив про свого тата, сестра Алла також. Вони розказували, як він вже в ці останні роки, хоч і не бачив, хоч вже був хворий, але як він себе поводив. І ви знаєте, ви не здали його десь, як то буває, знаєте, щоб хтось за ним доглядав. Так буває. Ви зробили, і я знаю, що ви це зробили з відкритого серця, з душі своєї, з розположенням, з радістю це робили. Не раз, може, ну, можна було б побути більше довше в церкві, ви спішили додому, тому що ви знали, що є тато хворий, і ви за ним доглядали. Хай Господь вам воздасть сторицю. Ви знаєте, я був в одному зібранні, в другому штаті, і одна жінка, американка, свідчила, що вона так жила своєю мамою, що вона їй сказала, що вона на похорон не прийде, і на могилки приходити не буде. І це вона свідчила, ви знаєте. І каже, а зараз, каже, моя сестра не їздить машиною, і я мушу її вести на могилки, і так я попадаю на могилки. Ви знаєте, щоб побути на могилі своєї мами. Отак бувають, живуть люди. Хоча вона свідчила, що вона, ну, працювала на той час, ну, в керівництві і в якійсь посаді, знаєте, від держави, мала освіту, все мала, і, напевно, і кошти мала, а от відносини між мамою і нею були дуже недобрі. Що вона навіть сказала наперед, коли ще мама її жила, що вона на похорон не прийде. Ви знаєте, це печально. І на великий жаль так буває в людей в цьому світі. Але сьогодні ми співчуваємо вам, шановні, і читаю Слово Господнє. Ви знаєте, це місце, Слово Господнє, я люблю часто читати на подібних зібраннях. Це Луки, 20 розділ, із 37-го віршу такі слова. «Ач то мертві воскреснуть, і Мойсей показав
прикупине, когда назвал Господа Богом Авраама, Богом Исаака и Богом Иакова. Бог же не есть Бог мертвых, но живых, ибо у Него все живы. Слава нашему Господу! Ви знаєте, хоча перед нами лежить бездихане тіло брата Константина, вашого тата, вашого дідуся, але Слово Господнє говорить, і ми цьому віримо, що в нашого Бога всі живі. Ви знаєте, всі живі, в Його мертвих немає. Так, по Його Слову, по Його приділенню, тіло наше повертається звідти, звідки воно вийшло, ібо написано, що з пороху ти взятий, і в порох повертаєшся. Повертається людина, знаєте, і кажеться, коли ще жива, ми за своїм тілом доглядаємо, ну, піклуємося про нього, але коли помре, ми повинні придати його землі. Таке оприділення. Але, ви знаєте, Господь говорить, і ми цьому віримо, що в нього всі живі. І хоч сьогодні перед нами, як я сказав, тіло не живого чоловіка, але він є живий у Бога. Як брат Олесь сказав, він перейшов, як будто би з однієї кімнати в другу. Ми живемо в наших домах, ми живемо, ну, може, хтось в квартирах, але це наше тіло, це наша хижина. Слово Господнє каже, якщо вона з дня на день, ну, руйнується або ж старіє, то внутрішній наш чоловік обновляється, і він, ви знаєте, перебуває з Богом і зустрічається з ним. Дав би нам Господь, щоб прожити наше життя, як сьогодні брат вже зачитував, щоб віру ми сохранили, і тоді нам готовиться, і ми тоді получимо цей вінець. І дав би Господь, щоб всі наші рідні, всі наші близькі, яких ми знаємо, за яких ми молимося. Я знаю, що брат Константин, він, коли міг, він молився за вас усіх і за тих, хто ще буде після нього. Так роблять наші батьки. Вони переживають, вони моляться. Вони скільки можуть в своєму житті це роблять. Але приходить час, ми залишаємо цю землю і переходимо в краще місце. І там завжди, як будемо з нашим Господом. Нехай Господь вас всіх потішить. Йому хай буде слава. Амінь. Глибоке співчуття виражаю я для вас, Володя, Валя, Сережа, Вітя, Лілія і вашим дружинам, чоловікам. Хай Бог благословить і потішить вас і всі великій родині. Хочу сказати, що ви отримали новий статус. І, як сказано, стали як один із нас. Я вже сирота, і ви стали круглі сироти, тому що відійшов вічність ваш тато. Звісно, прожив він довгі роки життя. Ви знаєте, скільки я його пам'ятаю? Пам'ятаю, жив, ночував колись в вашому домі на Островку, один раз був. Менше пам'ятаю з України, але тут в Америці. Пам'ятаю, як життєрадісним, дуже тим, який любив спілкуватися, общительним чоловіком, який дуже любив, зустрівшись, поговорити. О, і з ним було дуже приємно говорити. Любив вчити англійську мову, уже в старших роках, але любив розмовляти англійською мовою. Добрий він був чоловік. І так, як сказано Варнаву, він був чоловік добрий. Ви знаєте, для вас, Сергій Алла, хочу сказати тільки коротко, як казав Христос в адрес одної жінки. Вона зробила то, що могла. Ви зробили те, що могли. Звісно, Дмитрій Безпалов часто любить нагадувати, каже, дві речі, які дуже важко, каже, так кажуть люди, дуже важко робити. Це Богу молитися і на старість батьків доглядати до смерті. Але ви зробили те, що могли. Хай Бог вас дасть і благословить вас за це. Ведете наше життя на цій землі є дуже коротке. Навіть тоді, коли люди прожили і більше як 100 років, але в сравненні з вічності це мізерна частинка. Ми дуже мало живемо. Як автор одної пісні каже, жити на землі не 300 літ, а може бути 25, може бути 60, а може бути тільки 30, а може бути 25. От почнемо молитися. Нас з дитинства вчила мать. Ми коротко живемо на цій землі. І саме головне, оцей відрізок життя, який даний для нас, для того, щоб підготуватись нам до вічності. Я хотів би сказати сьогодні для вас так само. Не скорбіть, як ті, котрі не мають надії. Люблю казати, ми християни є щасливі люди.
Ми маємо надію. По правді, смерть – це таке слово. Є два слова – життя і смерть. Життя, воно радує людей. Родиться людина на цю землю. Радіють батьки, радіють окружаючі, поздоровляють. Але коли помирають, хто б це не помирав, в якому возрасті, але якісь печаль, сльози, відійшли від цієї землі близькі рідні. І всі ми розуміємо, що одного разу і ми всі помремо. Коли наші батьки помирають, відходять від цієї землі, це для нас ще один звук. Це голос для нас, що слідуюча черга наша. І прийде той час, коли ми покинемо цю землю. Як автор однієї пісні каже, скоро скажемо тобі прощай, і свершиться міг переселення. А земля наш временний причал, чуть обжитий уголок вселенной. І одна фікольська жінка казала Давиду, все ми умремо, і будемо, як вилити вода на землю, яку невозможно буде зібрати. Сьогодні диявол вже не обманює так людей, як колись обманював праводків наших Адама і Єву. Казав, ні, не помрете. Коли вкусите від дерева до життя, познання добра і зла, відкриються глаза ваші, ви будете як боги, будете знати добро і зло. Сьогодні він так не каже, сьогодні каже, не воскреслете. А хто з того світу приходив? Але ми, християни, розуміємо, що всім людям положено однажды умереть. І це розуміють всі, безбожники, атеїсти, розуміють, що одного разу помруть. А потім суд, наблажені праведники, християни, які розуміють Боже Слово і кажуть, а що праведник на суд не приходить, він переходить від смерті в життя. Для нього є прекрасне майбутнє. Читаю Слово Боже, яке записане Євангелістом Іоанна, 5 розділ, 24 віршика. «Істинно, істинно, говорю вам, слушаючи Слово Моє і віруючи пославшого Мене, імеє життя вічну, і на суд не приходить, но переходить від смерті в життя. Истину, истину говорю вам, наступает время, настало уже, когда мертвые услышат голос Сына Божьего, и услышавшие оживут. Ибо как Отец имеет жизнь в самом себе, так и Сыну дал иметь жизнь в самом себе, и дал Ему власть производить и суд, потому что Он есть Сын Человеческий. Не удивитесь этому, ибо наступает время, в которое все, находящиеся в гробах, услышат голос Сына Божьего и взыщут творившие добро». Воскресение жизни, а делающее зло, воскресение осуждения. Для нас це слово обетование Божие, що одного разу все, які померли в Христі Ісусі, оживуть для вічного життя, щасливого, прекрасного життя, де не буде скорбі, страданий, переживаний, болезні, старості і не буде смерті. Там буде вічна радість і вічне лікування. Хай Господь нас всіх утішить в тому, ободрить нас, і хай надіжда, яка в нашому серці, хай буде до кінця. Праведник при смерті імеє надіжду. Хай ця надія буде всіх нас. Йому хай буде слава. Амінь. Время стремительно бігит, і я би хотів не в многом многое сказати. Соболезнування іскренне, я улітав. Вчера, позавчера из Калифорнии родители Чернецкие, семья Чернецких, Кулиничей, искренне соболезнуют, передавали вам. И Сережа, Алла, также все родные и близкие. Помню наши немногочисленные встречи с братом Константином, ушедшим к Господу. И очень хорошо запомнил, знаете, его вежливость в беседе и внимание к собеседнику. То есть он был как-то вежлив, когда мы беседовали, когда я посещал при жизни. Это уже много лет прошло, свыше 20. И таким он сфотографирован, тот образ сфотографирован в моей памяти. Не мудрено и не удивительно, что эти черты характера унаследовали его дети. Более зная пастора Сергея, не сомневаюсь, что остальные также имеют те же характеристики. Есть очень интересное место в Библии. И вчера поздно ночью мы как раз с Инной читали это место. 47 глава Бытие. Фараон сказал Иакову, сколько лет жизни твоей? Иаков сказал фараону, дней странствования моего
130 лет. Малы и несчастны дни жизни моей, и не достигли до лет жизни отцов моих во днях странствования их. Когда говорил это Иаков, ему было 130, он прожил 147. Его праотцам Исааку, он отошел в вечность, будучи 180 лет от роду, Авраам умер в 175. И Иаков поправил фараона. Так мягко, но поправил. Говорит, сколько дней жизни твоей? А он говорит, дней странствования моего 130 лет. Знаете, я более чем уверен, что на меня сегодня, хотя это все прерогатива Бога, но на меня сегодня смотрят следующий кандидат на встречу с Господом. Господи, повремени. Нет, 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 нет. Только не я. Только не мои. Мы хотим видеть лица друг друга на земле живых. Знаете, моим родителям чуть меньше. Благодарим всегда Бога, что они за рулем. По сегодняшний день. Они чуть моложе, на несколько лет. И мама, и отец за рулем. Единственное условие, которое я маме всегда говорю, мам, не превышайте скорость. Please. Быстро не ездите. Несколько дней назад она пронеслась мимо меня. Я пробовал махать ей что-то, остановить. Мам, чуть медленнее. Приезжаю вечером к ней. Говорю, мам, неужели вы меня не видели? Я же навстречу ехал. Она говорит, я видела, кто-то машет мне. Я говорю, это я, ваш сын, махал, чтобы вы притормозили. И знаете, нет практически такого дня. И она знает, о чем говорю, что мы не молимся о родителях. Господи, прибавь дней жизни, please. Добавь дней жизни родителям. Благослови отца, благослови маму. Добавь. Понимаю, что все в его власти. Понимаю, что все в его власти. Дней нашей жизни – это странствование. Вот странствование. Вот для чего мы живем. Странствуем. Патриархи странствовали. Странствовали. Не привязывались, не укоренялись, но странствовали. Были богаты некоторые из них, были именитые, были авторитетны, знамениты, но они называли себя странниками и пришельцами. Не в многом хочу сказать многое. Господь называет это праведными, мужами, отошедшими к Нему, усопшими, упокоившимися в Господе, праведными. И праведный род благословится. Праведный род, род праведника благословится. И как насколько оно приятно. Богу приятно, нам, церкви приятно, глядя, что сыновья служат Богу. Глядя, внуки служат Богу. Глядя, что наследие, оно приятно. Вы знаете, дня 3-4 назад я в офисе получил письмо. Оно настолько тронуло мое сердце. До глубины, до слез. Открываю письмо, мне говорят, брат Юра, письмо тебе пришло лично. Я открываю, смотрю, пишет, говорит, зять, говорит, наша мама отошла в вечность. Она с 1925 года. После себя она оставила 10 детей, 49 внуков и 176 правнуков. И несколько прапрапраправнуков. И он пишет, брат Юра, мы из баптистов, но я хочу, чтобы ты знал, что наша мама постоянно молилась за тебя. И я вспомнил, каждый месяц, много лет подряд я получал от нее письмо. Я не знал, что, откуда, кто такая, с какого штата, с какого города. И в конце она всегда писала, брат Юра, я всегда молюсь о вас. И я когда вспомнил, 176, 46, 10, прапраправнуки, но в ее лексиконе было место и для меня. Она меня в глаза не видела, я ее в глаза не видел. Милые мои, молодежь дорогая, средний возраст, это поколение постепенно уходит с нашей земли, как мы говорим. Поколение наших отцов.
И мы следующие. Ну, мне уже 60 будет скоро. Они уходят с нашей земли. И вот молитвы, вот такие молитвы, молитвы таковых держат нас. Я являюсь продуктом, не в смысле покупать, результатом молитв моих родителей. Я знаю, в унисон вы скажете, киваете головой, да, и мы так же, и мы так же. Христос, Писание говорит, я оканчиваю, говорит, они стремились к лучшему, то есть к небесному. Самое, что не есть хорошее на земле, по сравнению с небесным, оно ничто. Оно ничто. Они стремились к лучшему, то есть к небесному. Если и есть что-то лучшее на земле, так это небесное. Аллилуйя. Они стремились к лучшему, то есть к небесному. И последнее. Блаженны званые на брачную вечерю Агнца. Я так сидел и представил. Скоро и очень скоро наступит то мгновение. И это будет самый длинный стол во Вселенной. Самый длинный стол во Вселенной. И там за этим столом будут миллионы сидеть. Там будет сидеть ваш отец, ваш дедушка, ваш брат или ваш во Христе брат. Там буду сидеть я. Там будут сидеть ваши родные, отошедшие, может быть, преждевременно к Господу. Там будет миллионы спасенных, убеленных и омытых кровью Агнца. Но во главе этого стола будет сидеть Иисус. И глаза всех будут обращены на Него. Почему? Он виновник моего спасения. Он причина моего спасения. Аллилуйя! Пусть Бог утешит вас. Мы любим вас, молимся о вас. Мои родители, лично и папа, мама сказала, Юра, Миронюкам. Привет, скажи, что мы поддерживаем их в молитве, любим их, помним, будем молиться о них. Да благословит Господь. Thank you, Pastor Юрій Чернецький. Зараз попросимо, щоб пастор Петро Карпов з України поділився словом. Після пастора Петра, пастор Василь Галанесі will share a short word. After Pastor Vasily, group Igor Kashubsky, Volodya Nalivayko, and Alex Burashkevich заспівають пісню. Після пісні пастор Сергій Миронюк, наш тато, син дідушки, буде мати своє слово. Після цього слова хор заспіває пісню, і пастор Борис Ковальчук підведе до закінчення цього зібрання. God bless you. Нехай добрий наш Господь благословить всю цю родину, яка сьогодні має цей смуток, віримо, тимчасовий тут на цій землі, через який ми проходимо всі із вами. Слово Господнє, яке я хотів би зачитати, дорога церква, для вас і для всієї родини Мироніків. Апостол Павло свого часу до церкви в Коринфі записав такі прекрасні слова, які укріпляють нас, які зміцняють нас. І він в 4 розділі 2 послання до Коринтян, останні вірші, і 5 розділу, початок цього розділу, вірші записані такі слова. «Бо теперішні легке наше горе достачає для нас у безмірній багатстві славу вічної ваги, коли ми не дивимося на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасне, невидиме ж вічне. Знаємо, бо коли земний мешкальний намет наш зруйнується, маємо будівлі від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Алілуя нашому Господу! Це все, що ми бачимо тут на цій землі. Писання говорить, що це є дочасне. І те, що ми не бачимо, не видиме для наших фізичних очей, те, що приніс нам Божий Син Ісус Христос на цю планету Земля, це вічне життя. Христос сказав, я воскресіння і життя. Віруючи в мене, хоч і вмре, каже Ісус, буде жити.
Слава Йому! Хай Господь благословить вашу церкву, хай Господь благословить всі засмучену родину пастора Сергія. І пам'ятаємо, брати і сестри, що тільки Свята Книга показує нам, звідкіля ми походимо, чому ми є тут на цій землі, і що нас чекає по закінченні цього життя на цій землі. Хай Господь благословить нас, а для родини, для всієї церкви бажаю, щоб та віра, яка була в наших попередників, братів і сестер, наших батьків, які більшість або багато вже закінчили своє життя, і ті, хто закінчують, як наш брат, щоб вона, яка віра, яка поселилася в наших серцях, щоб вона провадила нас, і ми були вірними Богові до кінця. І Писання гарантує для нас, будь вірний до смерті, говорить Господь, і дам тобі вінець життя. Амінь. Дорогі мої, в цей час скорботи, в час розлуки, я все-таки хотів би разом із вами сказати слава нашому Господу. Він один достойний слави, він достойний честі і він достойний хвали. Хотів би виразити глибоке таке співчуття для цієї великої родини, родини Миронюк. Хотів би, брати мої і сестри, так само передати наші співчуття від нашої церкви, сусідньої для вас церкви, церкви Ukrainian Full Gospel Pentecostal Church. Якось так наші церкви такими стали дружніми останнього часу. Так само від нашого місіонерського комітету, від братів, сестер, ті, які задіяні в місіонерському служінні. Найщиріші співчуття для вас, дорогі наші. І я хотів би для вас, Сергій Костянтинович, сестра Алла, передати наші також співчуття від нашого братерського комітету, від братів-служителів. Ви знаєте, так останні оці роки нашого служіння, і не одного разу брат Сергій якось так спішив, і він так вибачався, скромно вибачався, я мушу йти, треба доглядати батька. Міг би сказати словами апостола, ваша праця є немарною перед Господом. І ось коли ми дивимося на сторінки Священного Писання, я хотів би текстом із Священного Писання підкріпити це слово. Каже великий муж Божий Йов, ми читаємо такі слова, 5 розділ, 7 вірш, «Бо людина народжується на страждання, як іскри, щоб угору летіти, а я б удався до Господа і на Бога поклав би свою справу». Я хотів би сьогодні, брати мої і сестри, особливо молоде покоління, коли ми дивимося на кінець оцих мужів Божих, щоб ми розуміли, нам деколи здається, що в нас все впереді, і життя ще стільки нам треба прожити. А ми не знаємо, коли ось ця ниточка життя, вона обривається. Біблія показує, що життя наше як спалах, зірниці, як ті іскри, які піднімаються вгору. Але каже цей муж Господній, я б удався до Господа, я би свою надію поклав на Господа. Певного часу брат Костянтин поклав свою надію на Господа. Найважливіше, що він зробив в своєму житті, він своє життя віддав для Господа. Ви знаєте, я старався якось пригадати, коли наші десь були спілкування. Запам'ятався мені брат Костянтин досить такої веселої вдачі. Ми мали таку зустріч, таку родинну зустріч. І що здивувало, ще моя дружина Тамара каже, ти дивися, тато Миронюка Сергія вміє говорити англійською мовою. Знаєте, дав Господь йому таку добру вдачу, добре бажання, і то не тільки якась одна-дві фрази, а то більше було. У нас такий, як кажуть, conversation був, і він цікавився всім. Він цікавився, чим живе молодь, молоде покоління. То є правда? Він цікавився життям, переживав за церкву, молився. І я думаю, нам буде не хватати отаких мужів Божих. Хоча його останні дні були вже такими тяжкими дні.
Людина народжується на страждання. Я собі так сиджу і думаю, от як би уявити собі, а що, де наш брат Константин і що він переживає в цей час? Можна я прочитаю один текст Священного Писання, де каже нам Священне Писання, цей великий муж Божий, якого вибрав Господь, любимий ученик нашого Господа Ісуса Христа, він каже, і я бачив нове небо і нову землю. Перше, бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. І я Іван, і я Константин. Бачу місто святе, новий Єрусалим, що сходить із неба від Бога, що приготовлений, як невіста прикрашена для чоловіка свого. І почув я голос гучний із престолу, який кликав, оце оселя Бога з людьми, і він житиме з ними, вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними. І кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смутку, не буде смерти, ні крику, ні болю вже не буде, бо перше минулося. І сказав той, хто сидить на престолі, ось нове все творю. І говорить, напиши, що слова ці правдиві і вірні. Ми маємо скорботу тут на цій землі. Але не так скорбимо, як ті, які не знають живого і вічного Бога. Ваш батько, ваш дідушка, прадідушка знав живого Бога. Любив Господа, і я певно вірю, Господь прийшов, забрав його до себе. Там вже нема сльоз, там немає смутку, горя і болю. І одне дуже важливо, щоб одного разу ми зустрілися з тими. І Біблія каже, і так завжди з Господом. Будьте благословені, Господи. Перед піснею, if Alex Борошкевич from Церква Життя is here. Alex, if you could share 2-3 minutes as well, please. Слава Богу! Від нашої церкви, Церкви Життя, пастором, старший пастор Віктор Семенович Прохор, ми приносимо для вас співчуття. Дорога родина, дорога церква, ви втратили молитвенника. Нехай Господь благословить кожного з вас, нехай Господь поповнить ваші серця, нехай Господь підніме молодих людей, які стануть і будуть нести далі молитовне служення у вашій церкві. Слово Боже нам говорить, Псалом 72, 20 віршик, скінчилися молитви Давида, сина Єсеєвого. Прийшов час, коли закінчилися молитви вашого брата, вашого співдоріжника до Царства Божого. Але нехай Господь потішить ваші серця. І я вірю, що дивлячись на його життя, чуючи ці прекрасні свідоцтва, багато молодих людей в цій церкві, вони запаляться і вони надалі понесуть це молитовне життя. Його молитви скінчилися, але вони ніколи не забудуть у Бога. Нехай вас Бог благословить. Дорога родина Мравнюків, я вам хочу виразити від своєї сім'ї щире співчуття. І я добре знав брата Константина ще з самих маленьких років, так як ми жили в одному місті, ходили в одну церкву. І він мені запам'ятався, коли ми завжди ще дітьми, будучи 8-10 років, може, сиділи на балконі і завжди після закінчення зібрання сходили по східцях, а він так в куточку сидів на стільчику, він завжди любив привітствуватися, знав, завжди подавав руку, каже, привітствуй, брат. Думаю, другі старші люди навіть не замітять, що діти біля них б'ють, а він так звертав увагу завжди, считався з дітьми, у нього таке було щире велике серце, і мені це запам'яталося. І вже пройшов рік часу і 5 днів, як я похоронив свого тата. Це час просто не біжить, він летить. Дуже швидко, і з кожним роком час стає летіти швидше. Я не знаю, чи ви це помічаєте, але це так відчувається. І хочу сказати те, що люди не можуть так потішити, як потішає Святий Дух, тому що йому ім'я є, утішитель.
І ці молитви, які ми сьогодні говоримо в адрес ваш, нехай вони прийдуть на пам'ять перед Богом, щоб Дух Святий дійсно потішив ваше серце оцею надією, що буде зустріч на небесах. Тому що у Бога всі живі, як вже було сказано сьогодні. Бог є наш Бог не мертвих, але Бог живих. І вони нас чекають на небесах. Вони до нас більше сюди не прийдуть, а ми всі підемо туди і будемо разом з нашими рідними і з нашим Спасителем Ісусом Христом. Ми хочемо заспівати цю пісню «В небесах моя отчизна, де не буде більше сліз». Где не будет больше слез, приготовил там обитель для меня Иисус Христос. В небе скоро буду я, дома там, где ждут друзья, буду там, где мой Иисус. Я стремлюсь в небе скоро буду я, дома там, где ждут друзья, буду там, где мой Иисус, туда лишь я стремлюсь. Там есть место для покоя от нужды и суеты. Там любовь Христа святая всех в одно соединит. В небе скоро буду я, дома там, где ждут друзья, буду там, где мой Иисус. Я стремлюсь в небе скоро буду я, дома там, где ждут друзья, буду там, где мой Иисус, туда лишь я жаждет по тебе, и шаги все ускоряя, он спешит к родной стране. В небе скоро буду я, дома там, где ждут друзья, буду там, где мой Иисус, туда я стремлюсь. В небе скоро буду я, дома там, где ждут друзья, буду там, где мой Иисус, туда лишь я стремлюсь. В небе скоро буду я, дома там, где ждут
я буду там, где мой Иисус, туда лишь я стремлюсь. Церковь, дорогой народ Божий, с моей стороны я выражаю для вас всех большую благодарность за то, что вы сегодня вместе с нами. Вы знаете, я люблю говорить всегда в простоте, тот, кто такое встретил, тот знает, что эти минуты непростые, они тяжелые иногда, и только утешение есть в нашем Господе. И в моих устах бывает такое выражение одного из авторов, который сказал в своих строчках слова следующие. Нас утешает в жизни то, что мы в деснице Божьей, и все, что держит Бог, никто поколебать не может. Я неоднократно люблю в таковых похоронных служениях говорить о том, что наше утешение является Христос, который сказал сам о себе: «Я есть воскресение и жизнь». Если даже и умрет тот, который верует в Него, он оживет. И когда Олесь, наш сын, а внук нашего отца, говорил о том, что руки отца иногда переносят дитя, и я даже вспомнил, когда нас в детстве переносили, и мы переносили детей, правда, с одного места в другое, где-то в другую комнату, и я так сам себе подумал. Отцовские добрые руки, божественные руки вечного Бога перенесли нашего отца уже в небо. Мне, моей жене Али, нам пришлось быть возле него тогда, когда его дух оставлял уже. Это было 11 числа. И когда я сошел на низ, в комнату зашел, я каждый раз старался быть немножко раньше. И я был у него в 3 часа ночи, потом пришел после 8, где-то, может, было 8:10, может, 8:15. Я обратил на него внимание свое и увидел, что дыхание его немножко уже не такое, как было всегда. Вы знаете, я со своей стороны быстро позвал мою Аллу, жену. Говорю: «Алла, приди сюда сейчас, потому что я замечаю, дыхание отца уже не такое. И давай мы совершим молитву за него, за сейчас». Моя Алла всегда любила его ласкать по голове рукою. А я говорю: «Давай мы сейчас еще и помолимся». Я совершил молитву вместе с Аллой, затем наш сын меньший пришел, и только эта молитва совершилась. Буквально, может, 2-3 минуты прошло, как его дыхание остановилось, и голова чуть-чуть на бок склонилась. Вы знаете, я говорю по-простому, понимаю, что его дух в таком спокойствии, в полном мире отошел к вечному Богу. Кто-то говорит: «Я подражаю такой смерти». Я не знаю, как иногда люди умирают. Я видел, вы знаете, как люди умирают. Но это было что-то необычное. Дышал, мы даже потом рассуждали и говорили. А если бы мы задержали бы еще на несколько минут и не увидели бы перехода его? А это было просто на наших глазах.
молитва совершилась, через 2-3 минуты его дух отошел к Богу. Вот такой переход был нашего отца к вечному Богу. Я выражаю благодарность служителям, которые сегодня вместе с нами здесь находятся, в зале кто-то, и всему народу, хористам, реентам, поющим, играющим. Мы получили очень много звонков от наших братьев-служителей, от друзей, которые выражали самое глубокое соболезнование по причине смерти отца. Звонил ко мне брат Леонид Бондарук, звонил Ростислав Барышкевич с Украины, брат Владимир Вронский также, Володя Грицак, я видел, также соболезнования выражал, родство Краснодемских, родство все наше, которое проживает в Сакраменто, наша мама также выразила глубокое соболезнование вместе с Олегом, Алифиры. Брат Борис Кузнецов звонил также и другие, которые звонили для того, чтобы нас поддержать. Родство Матушевских, которые также по-особенному с уважением к нам относятся. И вы знаете, каждый звонок, который делают к тебе твои друзья, близкие, родные, это говорит о том, что мы не оставлены так просто в таких минутах непростых для жизни. Это означает, что о нас молятся, поддерживают и благословляют. В нескольких словах скажу за своего отца, о котором сегодня много уже говорилось, понимаю, время быстро спешит. Я только одно скажу. Он был очень добрый человек. Как говорилось сегодня, вправе ему дать такую же характеристику, как когда-то Варнава имел. Он был добрый человек. То, что отмечали некоторые друзья, наши служители, что в нем что-то завышенное было, в его культуре этому правда. Вы знаете, у нас бабушка Лида такая была, и сегодня есть родственники здесь, и помнят ее. Она когда в доме, где служения проходили, встречала молодежь, всегда давала руку и всегда обращение делала к младшим, ну, можно сказать, подросткам молодежи, и называла на «вы», на «вы». И до последнего наш отец также такое делал обращение. На «вы» называл. Даже я не знаю, почему, вы знаете, вот такое обращение делал на «вы» ко всем. Я думаю, что это что-то вроде такое было, что по-особенному такое делал обращение. То, что любил он петь, я вам скажу, этому правда. В комнате, где он всегда в нас жил, 5 с лишним уже вот лет, у нас постоянно магнитофон играл. И там на русском, на украинском записи были. И даже была песня, записана на английском языке. И когда он эту песню английскую слушал, он даже и по-английски пел вместе. И с таким восторгом, что даже удивляясь, что вот в такой старости, что он пел. Знаете, он не видел глазами последние годы свои, но вот при общении, когда мы встречались, так как говорил брат Василий Голонец, то он действительно в своих обращениях имел слова почему-то на английском языке, на польском языке. Я говорил, да, у него песни на польском, на украинском, на русском, на английском. Это тоже такое особенное блаженство, знаете. Разумеется, жизнь у него была непростая, нелегкая. Но и сегодня в какой-то мере уже это вспомнили с его жизни, что пережил непростые годы, военные времена. Это ж только подумать, лишился отца, своего брата. В 83-м году мама наша отошла в вечность. Я, когда был в лагерях,
Вы знаете, я всегда помню, когда он с мамой приезжал на свидание. Неоднократно я брал фотографию, где он в пятихатках, это там в Днепропетровской области, стоит с мамой, с этими чемоданами, которые они приготовляли для свидания. И думаю, вот такой добрый был отец. Всегда приезжал. И даже помню, когда мама умерла, я был тогда в лагере во Львове. Он старался первым подъехать для того, чтобы подкрепить меня. Он всегда говорил, я вас всегда любил, люблю и не переставал любить. Брат Василий Поливода сегодня говорил, и брат Василий Голонецкий вспоминал, что когда я оставлял братские наши общения, это старшие служители штата Вашингтона, когда собирались, я говорил, я спешу. Я понимал, что нам нужно подготовить ко сну отца после 9. И я сегодня просто обращаюсь ко всем вам. Дорогие дети, сыновья, дочеря, когда вы имеете старенькую маму, старенького отца, не отдавайте их в престарелые дома. По причине моего служения я иногда посещал тех, которые находились в таковых домах. Вы знаете, я не показывал вида моего, что мне это очень неприятно видеть, знать, что здесь отец, здесь ли мама, и будто бы так красиво их называют мамочка, папочка. Дорогие, мамочка и папочка должны при вас доживать. И это поможет всем нам Господь, чтобы мы в нашей жизни сделали самое приятное своим родителям в заключении нашей жизни. Да сохранит нас Господь. Вы знаете, мы понимаем бизнес и так дальше. Я говорил, моя жена, она невестка, но она оставила свой бизнес по рилстейту. Она отдала свои силы для того, чтобы помочь отцу нашему, дорогие. Я еще вам выражаю большую благодарность за то, что вы сегодня вместе с нами, а вправе сказать отцу моему в его адрес. Дни сетования его закончились, а в небе его повстречал тот, которого любила его душа. Аминь.
того, щоб закінчити наше служіння, я читаю Слово Боже, книга пророка Даніїла, останній розділ, останній вірш цієї глави 12. «А ти іди к твоєму концу, і упокоїшся, і восстанеш для получення твоєго жребія в конце дней». Новий Завет читаємо апостол Павел, Діяння святих апостолів, із 26 розділу читаємо таке слово. «Я сказав, хто ти, Господи? Он сказав, я Ісус, которого ти гониш. Но встань і стань на ноги твої, ібо я для того і явився тебе, щоб поставити тебе служителем і свидетелем того, що ти видів і що я открою тебе, ізбавляю тебе від народа іудейського і від язичників, которым я теперь посылаю тебя, открыть глаза им, чтобы они обратились от тьмы к свету, от власти сатаны к Богу, и верую в меня, получи непрощение грехов и жребий с освященными». Слава Богу! Братья и сестры, так как вы уже чули наше служение, воно підійшло до закінчення, і будемо закінчувати його молитвою через декілька хвилин. Обично я в нашій церкві, коли похоронне собрання проходить, то якщо є можливість проповідувати, я говорив першу проповідь. І коли я говорив першу проповідь, я замічав і допускав інколи таку думку, що не самий підходящий час говорити першу проповідь. Не всі ще прийшли. Коли хтось заходить у зал, другі озираються, хто прийшов, не всі уважно слухають. Прийшов час, я говорю заключну проповідь, і знову мене думка, не зовсім теж підходяще. Уже всі потомилися. І по-друге, те, що я планував сказати, уже сказали. Ну, я вам скажу, для прикладу, я зайшов в зал, подивився так і замітив, ну і багато квіток. Вже не треба це говорити, вже було сказано. Я згадав про те, що 25 років тому назад, коли я вперше зустрілися з нашою сім'єю, сім'єю Миронюків і з братом Костю, я бачив, да, брат життєрадісний, общительний. Я навіть собі думав, навіщо тобі в 70 років вчити англійську мову? Але це було теж вже сказано. Я замітив і знав про ту сім'ю, тому що ми в якійсь мірі, ну, там дуже вже, може, далекі, але все-таки родичі через Фьодора Кучмія. Я замітив і знав, брати і сестри, ось цю сім'ю. Я знаю, що у брата Костянтина 5 дітей, 2 дочки, Валя і Ліля. Я знаю про те, що 3 сина, Віктор, Володя і пастир нашої церкви. Я знаю сестра Ніна, тьоть Ніна, вона в нашій церкві від самого початку, яка колись мені спитала, коли я приїхав, казала, а ти, брат, тут запаркуєшся в цій церкві? Кажу, не знаю. Ну і запаркувався я в Славі Gospel Church. Я знаю і другі, знаю брата Ясона. Ми з братом Сашою Хайчиком були діякона і ходили його відвідувати. Я знаю, ну, і других, би сказати, сестер, і Міра, і Слава, і якісь міри от щастя. І тому, будь ласка, прийміть, може, кого не назвав, наше, ну, щире співчуття від нашої родини, від мого дому. Я, як служитель, разом ми з Сергієм, ну, вже багато років сидимо на одній лавці, служимо народу Божому, хай Бог потішить і благословить. І те, що було сказано, я теж замітив, що був час, коли ми завжди замічали, що когось із цієї сім'ї немає в церкві. Не було так, когось хтось має бути вдома. І якщо не Алла, то Сережик маленький їхній, який вже виріс, від часу пастир залишався, і хай вас Бог благословить і потішить ось цій такій розлуці. Браті і сестри, Слово Боже, яке, ну, дуже таке багато написано у Біблії, і цього місця брати не прочитували, я візьму, може, 3-5 хвилин. Я думаю, що ви замітили ось одне слово, яке повторилося в цих двох місцях Писання, це слово «жребій». «Жребій», Даніїл каже, «в кінці дней», і «жребій з освященними». Це слово дуже рідкосне в Біблії, не так багато воно вживається, но є. В наш час,
в нашому віці це слово майже не вживається – жребій. Якщо запитати дітей, чи бачили вони на практиці свого життя, де кидався жребій, а Біблія каже, що в полу бросається жребій, рішення від Господа, то, напевно, їм ніколи не приходило. Може, і вам не приходило. Я пам'ятаю, коли мені було 15 років, мене батько, тато послав на сінокос із старшими людьми. Сінокос був не зовсім добрий, не скрізь було однакове сіно, і коли ми зложили ось ці такі в кучки, маленькі стожки, це сіно, там кидався жребій, я бачив. Взяли, позначили, понумерували ось ці кучки, а потім в шапку написали, кинули ось такі маленькі листочки, і хто який номер вибрав, того був уділ, ніхто не сперечався. Ви пам'ятаєте з Біблії, що по жребію розділялася обітована ханаанська земля. Ви пам'ятаєте про те, що навіть жребій кидалось ось ті люди, які розпинали Ісуса Христа, і щоб взяти ось той хитон, якого не можна було ділити, і в одежді кидався жребій. Жребій, брати мої сестри, вибирався ось апостол теж по жребію. І в якійсь мірі отчасті колись по жребію вибирали служителі церкви. Сьогодні то не практикується. Ось це одне предназначення є жребія. Но друге значення цього слова, воно, брати і сестри, відноситься до цього місця, яке ми прочитали. Інколи люди кажуть друг другу, така Божа воля, така твоя доля, або такий твій жребій. Може, ви чули таке слово? І є, друзі, дорогі, жребій щасливих людей, про яких говорить Біблія, назвами жребій, жребій нашого брата, якого Бог відізвав уже вічність. Коли пророк Даніїл закінчує своє пророчеське слово і говорить, що йому так сказав Бог, що ти йди до свого кінця і потім восстанеш для того, щоб отримати твій жребій. В кінці ось дней. Многі толкователі Біблії говорять про це, що це восхищення праведників, восхищення церкви, про яке предріг, браті і сестри, пророк Даніїл. Друге місце ми з вами прослухали, коли апостол Павел проповідує ось такої великої, як би сказати, отваги перед царом Агріпою. Він говорить, як йому явився Господь Бог, як Бог йому сказав іти проповідувати для людей, щоб вони обратилися від тьми світу. Браті і сестри, на вулиці дуже темно, коли ви відкриєте двері ось ці і будете туди дивитись, ви нічого не побачите. Там темно, но тая темрява не має власті над світом нашого залу, ви розумієте? Яка би там не була темрява, хай би там і око кажуть, так не будете нічого бачити. Тая темрява нічого не має общого світом, світ озарив цю кімнату. І дякуємо Бога, що світ Євангелії озарив нашу життя, наші серця, і наш Господь Ісус Христос поміг нам вийти через свою жертву, через свою праведність із тьми гріховної до світла життя. Алілуя! Слава Богу! От власті сатани, недобра власть. Ми інколи бачимо і називаємо держави людей, які мають власть, але вони недобрі. Но нас повернув, брати і сестри, от власті сатани до Бога наш Господь Ісус Христос. І що ще зробив? І дав нам право жребій з освященними людьми. Алілуя! Слава нашому Богу! Браті і сестри, обично в наших служеннях, які ми маємо похоронних, воно має два напрямки. Ми проповідуємо слово, більше споминаємо про життя. І я хотів би сказати нам усім з вами, слухаймо все, і гарні співчуття, і гарні розповіді. Но брати, які стають за цією кафедрою, вони, може, один вірш із Біблії, но дають нам добрі поради. Нехай благословить і поможе нам усім Господь. Ще раз, Божого вам благословення, велика родина. Понятно, велика родина, людей прийшло багато. Може, в якійсь мірі, не може, та точно, один із синів, менший син на служенні, із поваги, да благословить усіх нас Господь. Моя просьба до всіх вас, коли продовжаться наші дні, вівторок на 11 годину,
в Кенті, там на кладбище буде похоронне собрання. Будь ласка, хто не на роботі, кому можна, прийдімо. Це буде добре з нашої сторони, і це буде для слави імені нашого Бога. Коли наша молитва закінчиться, завжди ми так робимо, ви маєте можливість, будете мати пройтися і подивитися. Ну, для мене не сильно змінився наш брат Костянтин. Ви побачите і фотографію, і його тіло лежаще є. Ви зможете подати руку родичам, які на першій лавці, можете на другій, де станете. І так ми закінчимо і будемо вже розходитись. І так, я запрошую всіх нас до молитви. Встанемо на наші ноги і помолимося. Боже добрий. Алілуя! Слава тобі, Господь! Алілуя! Глорі мінайде, зовлі фрайде. Амінь. Чили мене лари мінайдес, зовели клари мінайдес, амінь. Алілуя, карамане глори мінайдес. Чили мене лари мене глори мінайдес, іні міншайдес. Алілуя. А, браття і сестри, ми звершали молитву в нашому ранковому собранні. Не всі члени цієї родини є ось тут. Немає зятя Валєра Крепостін, який теж в тяжкому стані заболів ось цими днями. І немає Марійки, це жінка сина Володі. Давайте ми в цій молитві за них помолимося і закінчимо наше служіння. Господь, Ава Отче, лур мене кларде, чілі мене глорі мінайдес. Лорде фрабіде глорі мінайдес, алілуя. Алілуя, слава тобі, алілуя, хвала тобі, Господь наш і Бог, життя наше, надіжда наша і упування наше, Господь. Ми благодарні тобі, нашому Богу, закінчені собрання цього благословенного тобою. Пастиру добрий, ми могли чути слово твоє, ми могли чути прекрасне пєння хора, груп співаючих. Добрі спогади про життя батька, брата, Господі сил. Ми дякуємо тобі за довгі роки його життя, за те, що ти, Господі, йому відкрився, за те, що ти, Господі, благословляв його дом до цього часу. І в нашій молитві ми просимо, нехай цей дом, ця сім'я, це велике родство, хто проживає в цьому штаті, в других штатах, в других країнах, буде благословений тобою. Утіш твоїм утішенням, поможи і благослови. Пастиру добрий, в нашій молитві ми згадуємо брата Валєру, Господі, який цими днями заболів. Боже великий, яви твою милість, Господь. Він член церкви твоєї, Боже. Почуйте, Господі Боже, нашу молитву і благослови. І також в нашій молитві ми згадуємо про жінку, сина Володі, Господі, яка в досить тяжкому состоянні, і ми не знаємо, яка буде її доля життя. Однак уже милості просим, твоя рука ісцеління твоя, да буде, Господі Боже, над домом всім. Пастиру добрий, просим тебе, храни нас в дорозі, храни нас всю ніч, храни, Господь, нас тоді, коли будемо на роботах, хто в школах, хто буде повертатися, може, додому в другі штати, будь, Господь, охраною і благословінням. За все прийми славу наш Бог, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа нехай буде зо всіма нами. Амінь. Браття і сестри, я не знаю, хористи, я не знаю, я думаю, що, може, і не будуть співати. Значить, я піднімаю руку, це значить, що з того і сторони, з того флангу, там, де стоїть піано, там, де хор, ви маєте проходити звідси і на виход. Будь ласка, є така можливість, особливо ті, хто не буде у вівторок, будь ласка, пройдіть і висловіть ваші співчуття.
З миром Божим. Thank you.
Друзья, кто-то ключи там забыл на этом, тут они на кафедре будут. Проверьте, пожалуйста, свои ключи. На кафедре здесь они будут.
Thank you.
Дякую.